Найталановитіших дітей з багатодітних сімей району зібрала у себе актова зала Бердичівської райдержадміністрації. У ній пройшов 10-й ювілейний конкурс-фестиваль «Таланти багатодітних родин», що ознаменувався яскравими художніми номерами юних артистів. Проходить цей конкурс за підтримки 4 організацій. Відділ сім'ї, молоді і спорту з райдержадміністрації, відділ освіти і відділ культури районної держадміністрації і районного комітету Комуністичної партії України. Зокрема, в нас є така організація при райкомі партії «Союз жінок-трудівниць за майбутнє дітей України», який я очолюю як перший секретар, очолюю цю організацію. Проводиться конкурс по 4 номінаціям. Це в нас, по-перше, йде вокал, друге – це хореографія, третє – це оригінальний жанр. І четверте – це образотворче мистецтво, де є підномінація п'ята – це декоративно-перекладне мистецтво. Оцінюється за, скажімо так, за п'ятибальною шкалою, найвищий бал – це п'ятірка, оцінюється саме артистичність, оцінюється, скажімо, правильність виконання пісні, оцінюється підготовка, оцінюється костюм. Тобто, ну, майже по цим основним параметрам, як і професійні артисти, ми оцінюємо наших маленьких артистів. Оцінювало виступи конкурсантів поважне журі, до складу якого серед інших увійшла перший заступник голови районної державної адміністрації Людмила Колесник. Перед початком фестивалю вона побажала усім успіхів та перемоги, а у подальшому житті такого ж творчого неспокою, що зараз його відчувають юні мешканці Бердичівщини. Конкурс, як вже було зазначено, вже 10-й раз проводиться у нас. Відповідно до положення, яке затвердило Міністерство соціальної політики України, конкурс ставить на меті популяризацію цінностей багатодітної української родини, привернення уваги органів виконавчої влади і місцевого самоврядування до багатодітних родин, а також створення умов для розвитку наших діток. Дорогі діти, я щиро вдячна, що ви сьогодні приїхали до нас для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі. Першу номінацію представили артисти вокального жанру. Дівчата та всього лише один хлопець співали про батьківщину, про батьків, про своє життя, школу. Звучали зі сцени мелодії сумні та веселі, як, наприклад, у Катерини Почтар. Конкурсантка не лише ледь не пустила до танцю всю залу своєю жвавою піснею, а ще й зіграла на фортепіано. Почала я цю пісню готувати, ну, недавно тільки що, ще на цій неділі тільки вивчила. А на піаніно я дуже вже давно ходжу. А чому таку пісню обрала? Що мені сподобалось? Ну, мені сподобалась її ритм, її музика. І там ритмічно дуже йде музика. І ще прям хочеться вже танцювати хорошо. Сестри Денисенко – відомі у Маркушах артистки. Вони виступають на різноманітних заходах, що відбуваються у їхньому селі. В школі ми співаємо і на 8 березня для мами, для тата. Ну, так, як там є про маму розповідається, про батька. Ну так, їх радуємо і всіх, батьків, і дорослих. На конкурсі дівчата виконали пісню про рідний куточок землі. Настільки душевно співали сестри, що їм аплодувала уся зала. Дуже припала до серця ця пісня, аж, так сказати, взяла за душу. Я також люблю свою рідну землю, свою батьківщину, де я народилася. Ну, мені сподобалася ця пісня, тому що в цій пісні можна показати свій дзвінкий голос. Окрім того, на конкурсі була представлена виставка малюнків та декоративно-прикладних доробок учасників фестивалю, декламувалися вірші, гуморески, байки. У номінації декламування взяла участь Івана Регалова з багатодітної родини села Красівка. Подобається дуже читати і декламування віршів, там я навіть вдома дуже часто, і це для мене як подобається, навіть деякі пропонували мені в театрі йти грати дитячий. Але я вирішила поки тут в цьому конкурсі спробувати свої сили. Іванна й сама пише вірші, тому її любов до поетичного слова безмежна. За гарний виступ вона та усі без винятку конкурсанти отримали почесні дипломи і подарунки. А переможці представлятимуть Бердичівський район на обласному етапі фестивалю. Хто ж повернеться переможцем з Житомира, отримає безкоштовну путівку до табору «Артек», пообіцяла організатор конкурсу Марія Ейсмунд. Вже кілька років наші діти із таких бідних багатодітних сімей, це, як правило, діти, які мало забезпечені, і вони ніколи не попали в той табір, і їдуть із нашого району. В минулому році
двоє дітей, позаминулому четверо аж їздило. У цьогорічному конкурсі взяло участь 36 учасників. Наступного року, сподіваються організатори, їх буде ще більше, адже район має чим похвалитися і що показати іншим.